Вас вітає команда сайту «Пробердянськбіз». У кадрі працює Сергій Старушко, поза кадром Анатолій Кириленко, і я розповім про головні події 20 і 21 лютого. Днями група людей накинулася на співробітників службу з вилову бродячих тварин. Нападники розтрощили два службових автомобілі, погрожували і ображали людей. Крім цього, очевидці події зняли на камеру мобільного телефону. Той момент, коли голова Бердянського товариства захисту тварин Валентина Мамай гострим предметом пробиває шини мікроавтобуса. Правоохоронці порушили справу за фактом хуліганства. Далі прошу без коментарів. Щоб ваші діти були прокляті до сьомого коліна, мразь ти проклята. Щоб ти завтра здох. Щоб вас теж шкуру задрали, як ви з них зіраєте. Запишеш? Тварі, подумки. Едьте сюда, ваша собачка, здесь, где тут диспансер, вот где училище, где стекло волокно. Тварь, выйди, сука, с машины, ёбань ты проклятая. Я вас не подавитесь, вам все мало, твари. Бердянський район електричних мереж працює в складних умовах. За інформацією начальника Романа Чернова, ситуація на підприємстві непроста через брак кадрів. В даний час зареєстровано 30 заяв від громадян стосовно різних несправностей. Їх усуненням займається бригада ремонтників з Мелітополя, а наступного тижня їх змінять колеги з Приморська. В зв'язку з небольшим кількістю персоналу, который остался в РЕСі, работаем в аварійном режимі. Керівництво міста чекає, коли на вулиці потепліше, аби розпочати поточний та капітальний ремонт доріг. А доти вирішили вдатися до вимушеної тимчасового методу, аби хоч якось підлатати дороги і тротуари. Тиждень тому редакція інформаційної групи «Просто» оголосила конкурс дитячого малюнку «Місто мого дитинства. Зимові свята». До участі запрошені діти шкільного віку, що проживають в Бердянську і районі. Наразі до нас вже почали надходити перші роботи. Долучайтеся і ви разом з вашими дітьми. Подробиці на «Пробердянськбіз». Бо наприкінці конкурсу всі бажаючі зможуть проголосувати на сайті «Пробердянськбіз» за малюнок, який йому сподобається. Та не забудьте для своєї картини взяти аркуш формату А3. Що там далі, я не пам'ятаю. Також на нашому сайті ще більше цікавих і актуальних новин. Пишіть нам у групі Facebook «Бердянськ онлайн». Слідкуйте за нашою сторінкою в Instagram і каналом у Telegram. Побачимося!